гості моєго каналу, всім привіт. Сьогодні, друзі, поїдемо по сінце. Приїхав до друга взяти воза. Він приготував, поставив ріжти. І зараз поїдемо по сінце. Трошки для вас поснімаємо. Він поїхав гребти своїм тракторцем. Можливо, трошки для вас поснімаємо, якщо він не спів згрібти. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ми чіпляємо воза і вирушаємо. Так, друзі, приїхали на наше сінце. Тут два покоса. Одного ми заберемо покоса, одного забере друг. Це я тут викосив напополам з другом. Так що отак. Він предложив викосити і предложив забрати напополам. Якось так. Так що, друзі, отаких два волочки тут. Будемо грузити. Зараз вам покажу тракторця, який тут гріб. Мототрактор SF-16, в мене на каналі є відео про нього, вроді два штучки. Покажу вам трошки, може кому буде цікаво щось, то пишіть. Ну що, вам зараз покажу тракторця ще. Так, друзі, сам такий тракторець, мототрактор SF-16. Придбав друг такі собі граблі до нього. На два колеса, ну доволі непогано грибе. Кому може цікаво, колись може поснімаю, як буде можливість. Ну що, ми зараз грузимо сінце, трошки може для вас поснімаємо і будемо везти додому. Так що всім приємного перегляду, поїхали.
Так, друзі, вирішили забрати все сіно. Зараз завести половину другові і половину собі. Вітя виліз на вже навіс, розкладає, щоб все вкласти. Тут подивилися, нема що вести за один раз. Зараз солярка дорога. Так що будемо все забирати зараз. Половину завеземо йому, половину заберемо собі. Так, якось так, друзі. Так що будемо зараз забирати і цього волочка, другого. Їдемо, друзі, в другий кінець. Зараз того кінця почнемо брати. Так, друзі, останніх пару навильників осталося, зараз догружаємо. Ось така вийшла хурка, невеличка, але слава Богу, що це є. Бо цього року в нас сіном геть паршиво, рідке дуже, дощів поначалу не було. Сьогодні в нас трошки парить, зараз десь 3 години дня і ввозимо сіно, бо дощ передають усе десь. Так що, отак. Ну що ми? Догрузили. Зараз підгрібаємо і веземо. Ну що, друзі, привезли ми сінце. Будемо закидати нагору. Звісно, малися половину другу скинути. Друг каже, тут нема що толком скидати. Каже, забираю собі. Ти мені, каже, постійно допомагаєш, виручаєш. Звісно, невдобно. Але, каже, забирай і все. Ну нічого, ми другові ще, звісно, не раз поможемо. Виручимо його в трудну минуту. Бо зараз такий час, що треба допомагати один одному, друзі. Та якось так. А ми зараз будемо закидати нагору. Розгрузимо. Та якось так. Віті велике спасіба, звісно, за сіно. Ну що, друзі. Всім миру і добра. Всім пока.